Салют, піпл! З вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і як завжди ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. Ну що, друзі, сьогодні трішечки інформації про мейджор та скіни Valorant. Подивимось також, що там у нас скоїлося у FaZe. Розповім вам, чому російський кіберспорт помирає. А також ми з вами подивимося на жіночий турнір по CSGO та глянемо, що вже закривається Overwatch перша частина. Ну, Overwatch 1. Тож, го дивитись, я створив. Нещодавно Riot випустили трейлер свого мейджору з Valorant під назвою «Фальшиві боги». Ну а сам же турнір буде називатися Masters та проходити у Копенгагені 10 по 24 липня, де збере найкращі колективи планети. Ну і звичайно не без нас, адже від України в ньому буде брати участь легендарний Кирило Карасьов під ніком Angel. Ну я думаю, ви всі вже знаєте, що абсолютно всі ігри мультиплеєрні, вони не мультиплеєрні, якщо в них наразі немає скінів. І Valorant тут не виключення. Тож саме тому ентузіасти підрахували, скільки скінів випустили з моменту релізу гри Valorant, а це вже 2 або навіть трошечки більше років. І до речі, слід уточнити, що у CSGO є безмежно дорогі скіни, які коштують десятки та навіть сотні тисяч доларів. А от Valorant поки що не страждає такою маячньою. Поки що. Тут все набагато простіше та дешевше. І навіть без знижок всі скіни у грі, які нараховуються десь 302 штуки, обійдуться вам лише у 5658 доларів. Ні, ну я розумію, що навіть ця сума вражає, але у порівнянні з головним конкурентом вона не здається феноменальною. Ну тому що у CS лише один скін може коштувати стільки ж, або в рази більше. Ну, добре, віртуальні гроші ми з вами вже порахували, а тепер давайте подивимося, що коїться у суміжньому кіберспорті, у суміжній грі. А тут, друзі, жесть, адже нещодавно FaZe Clan вони вигнали професійного гравця із Fortnite. Це вже якась, я не знаю, тенденція почалась, але там не без причини. Начебто за расистські, скажімо так, лозунги під час стріму, під час гри. Адже під час гри гравець з ніком Центед сказав слово Что этот нигер себе позволяет? Все хорошо, спокойно. у груповому чаті. Причому це слово профі використав в якості привітання, і скоріше за все він вирішив, таким чином пошуткувати. Але це обурило інших гравців. І реакція FaZe не змусила довго чекати на себе, і дуже скоро команда оголосила про припинення співпраці з гравцем, і причому у дуже жорстокому формулюванні. Але наразі для мене це дивно, тому що враховуючи толерантні відносини як в Європі, так і в Штатах, то в принципі гравець міг, думати, що він афроамериканець сьогодні. Тож чому б він не зміг це сказати, це слово, правильно я розумію? Тому що між афроамериканцем та афроамериканцем це не проблема, а от між іншими расами якраз починається проблема. Дива дивні. Тому що завтра я вже можу відчувати себе гвинтокрилом. Але окей, вже як є. І от що нам сказала сама FaZe, сама компанія з цього приводу. Надалі цитата. FaZe постійно розвивається, і ми очікуємо, що наші члени команди будуть робити те саме. Центед назавжди видалено з FaZe через просування ненависті. Ми та ігрова спільнота, яка не терпить дискримінаційну лексику. До речі, ще раніше, у 2021 році, FaZe вже виганяла 3 гравців за шахрайство з криптовалютами. Тим не менш, враховуючи цю ситуацію, Центед попросив вибачення за скоєний вчинок. І він написав: «Я більше не з FaZe, я зробив помилку і немає виправдань. Один раз у житті у мене була можливість бути прикладом, зразком для наслідування та, можливо, порядною людиною, але я вирішив цього не робити. Я вирішив поставити себе та все, що представляю, під загрозу, будучи незрілим. Мені соромно за себе і свої дії». У мене з цього приводу своя позиція, а ви краще, в цьому разі напишіть свою. Що ви думаєте з цього приводу? Є сенс звільняти було гравця за таке або ні? Я розумію, що там своя повістка. Та й якщо так подумати, пам'ятаєте, ми з вами про доту говорили. Одне діло звільнити гравця, навіть ще й непрофесійного, в принципі, за символіку війни Z, так, на мапі намальовано. Інше діло за, скажімо так, цитату із фільму. Але це ще квіточки, адже зараз я вам покажу, звідки планувався занепад кіберспорту Росії. І якби не превентивна інформація від Х'юмана,
Я зараз вам покажу, я відос привіз. Російський кіберспорт страждає від санкцій, але вони все ще залишаються помірними у порівнянні з традиційним спортом. І тут логічне запитання: а чому? Ну тому що російські гравці грають на багатьох турнірах, і навіть в українській команді Na'Vi. Проте це може і має швидко змінитись. А як ми це з вами зараз робимо? Вірно, розповсюджуючи інформаційно та петиція. Тож, друзі, не забуваємо переходити та залишати свій голос, якщо ви вважаєте, що це потрібно робити. Тому що наша з вами війна інформаційна. Ну так от, розуміючи, що будь-якої миті у світі можуть ввести повну заборону на участь кіберспортсменів з громадянством РФ на міжнародних турнірах, у Держдумі Росії запропонували створити так зване імпортозаміщення. Тобто, робоча група під назвою «Розвиток комп'ютерного спорту в Російській Федерації» при комітеті Держдуми, це з фізичної культури і спорту, вони розглянули питання імпортозаміщення у сфері кіберспорту та ігор, а також створення системи освіти в цих галузях. Надалі, друзі, величенька цитата, не надто прям велика, але все ж таки велика. Тож я вас попрошу, будь ласка, сконцентруйтесь, вона важлива. Однією з ключової тем, які ми обговорили з колегами, стали питання імпортозаміщення у кіберспорті та ігровій індустрії. Не секрет, що в комп'ютерній сфері ми користуємося технологією переважно недружніх країн. Це в нас ігри, програмне забезпечення, цифрові платформи, техніка тощо. А у разі економічних санкцій ми ризикуємо наростити технологічне відставання від розвинених країн. І щоб цього не допустити, потрібно починати діяти вже зараз, надаючи підтримку вітчизняним виробникам ігор, також програмного забезпечення, сучасних IT-рішень і у тому числі за допомогою грантів. Тим більше наші хлопці, IT-фахівці, одні з найкращих у світі. Ми також серйозно маємо задуматися про альтернативну міжнародну кіберспортивну екосистему, яка базується на співпраці з дружніми нам країнами. Вибачайте, я не можу пройти повз і не згадати тих людей, які ще й монеткою підтримують проект Human Vast Games. Тож саме сьогодні окремий уклін тим, хто являється патроном та донатить в цілому. А особливо сьогодні вшановуємо новеньких. Це в нас Влад Сочинський, Глібк, Богдан Губец, Богдан Мартинюк, Михаїл Спасенко, Даніель Йорн та Міні Нубас. Друзі, я вам щиро вдячний за вашу підписку, за вашу підтримку та за вашу довіру. Якщо когось назвав трішечки не так, як повинно бути, звиняйте. Але всім дякую. А для тих, хто не знав, то патрони отримують додатковий контент, і він там їм непоганенько так підіймає настрій. Тож, якщо ви хочете не лише підтримати дядька Х'юмана, а ще й посміятися від душі, активне посилання, як завжди, під цим відео в описі. Дякую. Так, не знаю як ви, але я вже втомився як від РФ, так і від пацанів у кіберспорті. Тож давайте поговоримо про дівчат. Нещодавно завершився великий жіночий турнір з CSGO ESL Impact Valencia 2022. А там польський склад Na'Vi Javelins завоював на турнірі 3-4 місце, тобто з тріском програвши у півфіналі срібним призером турніру Furia. А от чемпіонами турніру став склад Nigma Galaxy Female, де з 5 гравців 3 росіянки. А за перемогу команда заробила $50 000. Причому, якщо придивитись, то ми з вами побачимо, що фінальний матч показав великий розрив між рівнем Nigma Galaxy та іншими командами на жіночій просцені. Жодна з команд не змогла скласти конкуренцію команді з Арабських Еміратів, основну частину складу якої складають росіянки. На жаль, через толерування Na'Vi російських гравців та лобіювання їх інтересів у своїх складах, міжнародний кіберспорт не може заборонити виступ громадян країни-агресора на міжнародній арені. І проти цього вочевидь виступає українська команда Na'Vi. Тож ми з вами бачимо, що санкції у кіберспорті працюють не так вже й добре, як у звичайному спорті, якщо взагалі працюють. Саме тому в інтернеті ми з вами можемо побачити ось це. Або, наприклад, такий заголовок. Або, в принципі, ви можете тут побачити ще й таку статтю. Як вам? А от для фанатів гри Overwatch в мене наразі не дуже приємна інформація. Хоча як подивитися. І так, нещодавно розробники влаштували АМА-сесію на Reddit, де Аарон Келлер, він являється чинним керівником Overwatch, повідомив, що Overwatch 2 у день свого релізу, причому навіть не публічного, повністю замінить оригінал. Тобто це станеться вже у дочасному доступі, а значить починається з 4 жовтня. Але, друзі, не все так погано, адже розробники розповіли, що весь прогрес
прогрес, що ви отримали в першій частині, ну, здобутки, косметичні предмети, все буде автоматично перенесено до другої частини. Хоча офіційних заяв ми поки що від Blizzard не отримали ніяких, тобто це, в принципі, лише слова Келлера. Ну, подивимось. І останнє, друзі, на сьогодні, але смачненьке та пікантне, це сексуалізація ігрових персонажів в іграх. І так, знову в Overwatch. І цікаво, що у другій частині Overwatch Blizzard взагалі пішли на поводу у гравців, ну, яким не подобалися занадто плоскі моделі героїні Трейсера та Діви. А для штатів та й для блізів, особливо зараз, ну це нічого собі, бо там же і боді-позитив, і гендерні питання, і бла-бла-бла-бла-бла. А у блізів ще й судів багато, і вони від них потерпають. Ну, тим не менш, хуртовина переробила модельки наших героїнь, збільшивши та скругливши окремі частини тіла. Ну, наприклад, сідниці. Ну і я вам так скажу, як людина, яка в спорті трішечки, але все ж таки щось та розуміє. Особливо, якщо ми кажемо за гіпертрофію та гіперплазію. Якщо ти фізично активний дуже-дуже часто, якщо в тебе ще є додаткове навантаження, а в наших дівчат в Overwatch це і броня, і зброя, то, вибачайте, м'язи будуть рости, тому що, ну так все це працює. Тим паче враховуючи, що дівчата гарно харчуються. Не як в нас Еббі, там взагалі просто виключення дебільне. Ну, постапокаліпсис, мало харчування і мати таку форму ще з дебільними тренуваннями. Там, до речі, було написано в грі пасхалкою, що вона робила. Я вам, як скажу, ну, людина, в кої... Скільки вже мені зараз? Ну, років майже 15 у спорті, і все ж таки якийсь досвід я маю, то та форма, яка в неї є в грі, нереально без фармакології. Ось так. Але це вже інша справа. Якщо повертатися до Overwatch, то розраби вони зробили все вірно. Навіть якщо перша їх ціль просто була сексуалізація, на цьому все. Тут є фізіологічне, скажімо так, підґрунтя, яке все це може пояснювати. Тож я ставлю лайкос. Ну а наразі, друзі, у мене для вас на сьогодні все. Я вам щиро вдячний за вашу підтримку, особливо на Патреоні та на донатах. Це все призводить до розвитку каналу та кількості відосів на тиждень. Ну а з вами, як завжди, був Хьюман, і як завжди, кайфової вам гри.